Сьогодні ми пропонуємо лайфхаки, які стануть у нагоді в холодну пору року, і відповідаємо на запитання, як одягатись у морозну погоду. Ми дамо рекомендації, а також спростуємо деякі міфи. Отже, головне, щоб були руки, ноги в теплі, а голова може бути, в общем-то, і на холоді. Краще залишайте холодним розум, а у мороз необхідно одягати теплу шапку. Якщо вона в'язана, то має бути подвійною. Щоб чоловіку було удобно і щоб не сковувало движення. Так, остерігайтесь тісного одягу, інакше ви замерзнете навіть у теплій куртці. Поменше вещей і... Ну, по-моєму, я одягаюся, у мене просто пастюшка і футболка, все. От я хожу. 15-20 градусів я хожу нормально. У сильні морози візьміть на озброєння принцип капусти. Кращі речі тонкі, але побільше. Одягаю термобільйо. Пару носків. Альпіністи радять навіть дві пари шкарпеток. Зверху товстих вовняних одягаємо прості тонкі з бавовни. Якщо у вас светр під горло, у мороз цього замало, надягайте шарф. Руки краще зігріють рукавички, а обличчя врятують косметичні засоби. Крема спеціальні, ну, які там від морозу. Тільки запам'ятайте, що наносити крем слід за 20 хвилин до виходу з дому. Отже, щоб захистити себе від переохолодження, не забувайте. Утепліть голову, шею, ноги, і все буде добре. А, ну і головне, ще сумки хороші, щоб було жарко. Тому дотримуйтесь наших порад, і зимові морози вас не злякають.